Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Шановні, далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я завжди про це буду казати, тому що це надзвичайно важливо і це ефективно в протидії окупантам. Тому, будь ласка, прошу вас підтримати наш збір. Реквізити в описі до цього відео. Ну, а переможець, той, хто впродовж цього тижня задонатить найбільшу суму, отримує цей невеличкий сувенір, який зроблено з РПГ-22. А тепер це такий цілком цивільний світильник, я би сказав. Але цей світильник нагадує про те, що в країні війна. Я розумію, що це не головне. Це просто, от як приємний бонус. Головне – це те, що ми з вами зберемо на високоефективну платформу, яка для окупантів буде тим, що вони свого часу просили – каміння з неба. А я б додав би священний вогонь з неба. Шановні, щодо каміння з неба, священного вогня з неба, тут ми говоримо про коаліційну війну і, звісно, велике значення має допомога, яку отримує Україна у військовому питанні. Уряд Данії спрямовує 19-й пакет допомоги на підтримку нагальних потреб України, а також на довгострокову розбудову її обороноздатності. На зв'язку з нами Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Отже, про що говорить уряд Данії? Йдеться про те, що пакет допомоги поєднує рамки для фінансування значних пожертв в українську оборонну промисловість, додаткового обладнання на підтримку наданих Данією винищувачів F-16 та пожертв з власних запасів данського оборонного відомства. І зважаючи на ось ці акценти, на вашу думку, чи є ми свідками того, що якби змінюється сама філософія військової допомоги Україні? Йдеться, в цьому пакеті йдеться про інфраструктуру для бойової авіації, хоча зрозуміло, що про бойову авіацію ми вже не перший день ведемо перемовини, так? І про спільне виробництво. Що ви думаєте? Знаєте, як від виробників, можу, мабуть, від всіх одразу сказати, що це насправді дуже позитивно, що такі країни розглядають українські ВПК, українські компанії, які активно розвидовують українські ВПК, у вигляді, так би мовити, тобто потенційних своїх інвесторів. Тобто ми кажемо про те, що вони готові вкладати гроші в українські компанії, які показали ефективність деяких засобів озброєння. Тому що ми бачимо, що наші безпілотні авіаційні системи дуже активно і гарно працюють по ворожих об'єктах, і як на території тимчасово окупованої України, так і на території глибоко в тилу Російської Федерації. Тому насправді це показник того, що Данія розуміє, що краще вкладати гроші в ті розробки, які насправді виробляються безпосередньо на лінії фронту і які є ефективними. Ми вже маємо певні ознаки спілкування з деякими компаніями європейськими, які зацікавлені в наших продуктах, тому що вони бачать ефективність його застосування на полі бою. І це насправді це дуже позитивно, тому що ми, крім того, що ми отримуємо допомогу, ми розвиваємо власне ВПК. А як ви вважаєте, тут є політичний підтекст, мені здається, спільне виробництво знімає проблему іноземної зброї, на яку партнери накладають обмеження? Тобто тепер це українська зброя, правильно? Це українська зброя. Давайте почнемо з того, що в принципі номенклатура озброєння, яку нам дозволяють використовувати по території Російської Федерації, дедалі збільшується. І тут вже питання, мабуть, нашої дипломатії, яка повинна активно працювати в цьому напрямку щодо збільшення номенклатури озброєння, яке ми можемо використовувати по території Російської Федерації, і щодо збільшення географії використання цієї зброї. Тому, в принципі, це вже питання до наших дипломатів. Як бачимо, працюють вони добре, і є певні ознаки вже щодо розширення можливості наших щодо використання по території Російської Федерації. А як ви оцінюєте період розгортання такої співпраці? Я маю на увазі кооперацію, спільне виробництво. Тому що, це просто як приклад. Нещодавно американський представник Пентагону Джон Кірбі сказав, що для того, щоб Україні вступити до НАТО, треба перемогти Росію. Це можна довго розшифровувати, ми з вами зараз не будемо цим займатися. Просто мене хвилює сама концепція готовності розгорнути з Україною спільне виробництво, але в якому такому часовому горизонті це може відбуватись реально?
Ну, у нас є вже спільне виробництво щодо ремонту деякої техніки. А ми кажемо про створення деяких систем, які будуть вироблятися вже безпосередньо на території України з урахуванням тих вимог, які були. Тому що ми чуємо, наприклад, той самий Rheinmetall зараз буде випускати на базі леопардів певні системи, які допоможуть, наприклад, захищати повітряний простор від малопомітних для класичної системи радіолокації цілей. Тому насправді розуміємо, що хочеться на вчора. Але треба не забувати, що є певні бюрократичні моменти, які треба проходити. Є певні процесуальні процеси, які можуть затягуватися, але тим не менш слід зазначити, що в принципі за 2,5 роки Україна побудувала такий потужний військово-промисловий комплекс за рахунок роботи приватних компаній. Тобто, з урахування того, що зараз така левова доля на цю взаємодію покладена на приватні компанії, я думаю, що ці питання будуть вирішуватися набагато швидше, ніж би якщо б це використовувалося з урахуванням в рамках державних компаній. Наші продукти, які цікавлять наших іноземних партнерів. Тобто, я так розумію, що існує перспектива експорту української продукції, збройного комплексу, військово-промислового комплексу. Немає значення державних чи приватних компаній. І тут потрібен баланс із тим, що із розумінням того, що Україна сама потребує цих систем. Та ми реально можемо досягнути цього балансу із розумінням того, що треба бути присутніми і на зовнішніх ринках, і заробляти валюту. Але найперше, всієї цієї продукції потребують Збройні Сили України. Безумовно, перше питання, яке задають у нас наша спільнота, це а як же ми будемо? Ми ж самі потребуємо зброї. Але треба не забувати, що масштабування виробництва деякими компаніями дозволяє випускати, закривати повністю потреби як замовлення від Міноборони, так і, наприклад, виконувати деякі задачі для іноземних замовників. Тому насправді тут є певні умови, в рамках котрих компанії можуть працювати, наприклад, пропонуючи певні засоби для Збройних сил України, також можуть запропонувати, наприклад, західним партнерам озброєння. Я думаю, що зрозуміло, пріоритет кому буде надаватися в першу чергу, і зрозуміло, що якщо компанія оцінює свої можливості щодо виконання, наприклад, законтрактованих замовлень з боку Збройних сил України, вона розуміє ризики, на які вона може наштовхнутися, наприклад, якщо не виконає ці договореності, а буде, наприклад, пропонувати там іноземним компаніям. Тому я думаю, тут кожна компанія рахує ці ризики, розуміє, на що вона може, як вона може підвести. І розуміючи це, я думаю, що навпаки деякі компанії зараз зможуть отримати додаткове фінансування за рахунок таких західних контрактів, наприклад, власні розробки, тому що все ж таки треба розуміти, що більшість замовлень, які відбуваються зараз з боку держави, це замовлення готової продукції, готових рішень. Ми кажемо про те, що треба фінансувати і R&D, тобто розробки, які би дозволяли нам випереджати ворога в деяких напрямках. Тому за рахунок таких іноземних контрактів ми можемо казати, що ми зможемо отримати певне фінансування для розвитку і поширення можливостей наших засобів. Я просто, знаєте, чому вирішив уточнити це питання, бо, як на мене, комерсантам лише дай волю, вони продадуть взагалі все, що можуть, і навіть і те, що не можуть. Тут потрібна чітка державна політика, тому що ми ж з вами пам'ятаємо, як розпродавали арсенали української армії. Та як ловили там різні кораблі під назвою Фаїна і інші десь біля африканського узбережжя з українською зброєю. Все ж це на наших очах відбувалося, а насправді це те, чого прагнув Путін. І він це називає демілітаризацією України. Ну, з цим розібралися. Я сподіваюся, що справді тут буде абсолютно чіткий баланс, тому що і валюту треба заробляти, і технології розвивати, і насичувати новими зразками українську армію. Як відбувається зараз цей процес, до речі, про який головнокомандувач говорив, про те, що це одна з його першочергових задач і завдань – це дати українському бійцю високотехнологічну зброю, в тому числі українського виробництва. Активний діалог з військовими допомагає нам, наприклад, створювати ті засоби, які більш ефективні. За рахунок цього ми пропонуємо, наприклад, більш ефективне рішення для військових, розуміючи потреби і пропонуючи не тільки на рівні там командно-взводного рішення, а на рівні батальйону. Тобто ми кажемо про те, що там певна кількість виробників розуміють задачі, які покладаються, і ми, наприклад, також спілкуємося з виробниками безпілотних систем, які допомагають нам, наприклад, в вирішенні
загальних задач. Тому я би сказав, що в принципі йде зараз активне насичення. Зрозуміло, що потребується і масштабування, потребується і, наприклад, довгострокові договорні відносини, щоб не на один рік підписувалися домовленості, наприклад, з Міністерством оборони. Треба розуміти, що певні елементи активно змінюються, і, наприклад, ті виклики, які були на початку року, зараз вже не актуальні. Тобто протидія проти тих викликів значно більше, і треба постійно змінювати певні характеристики, що ускладнено тим, що і певне озброєння вже там стоїть наприклад, отримало доступу до експлуатації в збройних силах, і треба його змінювати. Зрозуміло, трохи легше є там з певними елементами, які використовуються на загальних умовах. Але тим не менш, ми над цим працюємо, і от повертаючись до питання щодо свого часу, як продавалося озброєння, то слід зазначити, що більшість тих людей, які були залучені, так би мовити, горі бізнесменів, які розпродавали ці елементи, зараз вже точно не працюють на оборонку України. Тому що ми бачимо велику кількість приватних компаній, які зацікавлені в перемогі України, і за рахунок цього ми бачимо так активний підйом військово-промислового комплексу в Україні. Ми з вами побіжно згадали довгоочікуваний в Україні багатоцільовий винищувач F-16 і зовнішні ознаки, і, зокрема, також і цей пакет допомоги від Данії свідчить про те, що процес набуття Україною F-16 наближається. А водночас в одному з ефірів радіо НВ народна депутатка Олександра Устінова в ефірі у Олексія Тарасова розповіла про те, що, на її думку, уряд Сполучених Штатів Америки штучно затягує підготовку українських пілотів. Водночас одразу надійшла певна реакція, навіть напевно можна сказати, від Пентагону. Речник Пентагону генерал Патрік Райдер заявив, що відомство працює з авіаційною коаліцією, щоб визначити та задовольнити потреби Збройних сил України. От все це так збіглося в часі, ці заяви. Перша заява тривожна про те, що відбувається затягування з підготовкою пілотів, і там є дуже багато мотивів від незнання українцями, досконалого незнання українцями там англійської мови. До речі, Олександра Устінова спростовувала цей аргумент. Ну і як інші аргументи. Наприклад, завантаженість американських центрів підготовки пілотів, яку можна було би оптимізувати для того, щоб пришвидшити підготовку українських льотчиків. Ну і ось заява з боку Пентагона про те, що Сполучені Штати працюють над створенням вже авіаційної коаліції з Україною. Ви приблизно уявляєте, що відбувається насправді? Насправді я тут підтримую питання щодо англійської мови, тому що якщо ми кажемо про знання англійської мови, то є певні напрямки щодо вивчення авіаційної англійської. Зрозуміло, є певні питання, наприклад, технічна англійська. Це коли ми кажемо про інженерний склад, там насправді більше потреби таких глибших знань, тому що більшість документації, яку будуть техніки наземне обслуговування, будуть використовувати це англійська література. Тобто все, що вони бачать, там будуть на англійській мові. Тому, можливо, з технічного зору треба було поширення або посилення знання англійської мови. Щодо пілотів, тут зрозуміло, що англійська мова є авіаційна англійська, якою використовують для радіообміну, наприклад, там між пілотами і диспетчерами. Знов таки, щодо роботи, ми потребуємо насправді великої кількості підготовлених пілотів, тому що насправді кількість літаків, які нам передають, доволі така позитивна, і нам треба більше пілотів. І зрозуміло, що в інформаційному полі ми повинні працювати по інформаційних площадках Західної Європи або Сполучених Штатів. І тому пані Устінова, скоріш за все, використовувала New York Times для того, щоб достучатися до наших західних партнерів стосовно прискорення можливостей щодо отримання ще додаткових місць для навчання наших пілотів. Але тим не менш слід зазначити, що окрім того, що навчаються наші пілоти, є Офіс 61, який розрахований на 2 роки підготовки переходу повітряних сил України на літаки F-16. І вони передбачають навчання як пілотів з нуля, тобто ми кажемо про курсантів, які пройшли навчатися з теоретичної частини, з виконання польотів на легкомоторних літаках і так далі, і до пілотів, які вже мають бойовий досвід і мають самостійні виліти, наприклад, бойові. Тому насправді і різниця в часі по навчанню різна, тому що є певний рівень підготовки пілотів, який треба свого вдосконалення. Але треба не забувати, що є
вже після отримання можливості самостійно пілотувати літаки F-16 є потреба вдосконаленні своїх можливостей і виконання певних бойових задач, як в складі екіпажу, так і в складі авіаційної ланки. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що є потреба в відточуванні майстерності роботи, наприклад, з урахуванням певного озброєння і виконання певних задач. Додатково нам передані будуть, Швеція передає нам літаки СААБ дальнього радіолокаційного виявлення. Це суттєве посилення наших спроможностей і додаткова потреба імплементувати і можливість співпраці з такими літаками. Тому ми кажемо, що це додаткове навантаження наших пілотів для того, щоб вони навчилися працювати навіть з тими літаками. І звісно, що це все навантажує і відтягує від термування, наприклад, отримання вже пілотами літаків і отримання їх безпосередньо для використання в повітряному просторі України. Але тим не менш треба зазначити, що це додатково посилює наші спроможності і використання в такому випадку буде набагато ефективніше. У нас хвилиночка в ефірі залишається, але два уточнюючих питання щонайменше. Тобто я вас правильно розумію, що в Україні можливо робота центрів підготовки пілотів на F-16 або стажування чи вдосконалення їхніх льотних можливостей? У нас є вже тренажер доповненої реальності. Це причому стандартний авіаційний тренажер, на якому пілоти отримують певні допуски, і він прирівнюється як професійний, тобто який виконання вправи як в повітрі, так і на цьому тренажері. Тобто це я правильно розумію, що шведські літаки СААБ, на базі яких змонтовано систему далекої радіолокаційної розвідки, будуть обслуговувати шведські екіпажі? Скоріше за все, будуть українські екіпажі, тому що у нас є підготовлені офіцери, і була питання щодо підготовки офіцерів бойового управління. І слід зазначити, що підготовка таких офіцерів не займе більше ніж 4 місяці, тому що, в принципі, на прикладі, як наші офіцери навчалися, наприклад, на системі Петріот або САМТІ. І перспективи оцініть, будь ласка, отримання Україною ракет, чудових ракет Storm Shadow, які себе дуже гарно показали, від Італії. З урахуванням того, що нам пообіцяла Франція посилити наші сили, повітряні сили літаками «Міраж», це означає, що ми можемо збільшувати кількість носіїв ракет Storm Shadow і Скальп. Тому насправді Італія вже на випередженні йде для того, щоб збільшити можливості наші щодо ударів по території Російської Федерації. Тим паче, що з цими ракетами нам дозволено бити по території Росії. А ви вважаєте, що французькі літаки «Міраж-2000» справді можуть з'явитись в Україні під пілотуванням українських пілотів? Так, це можливо з урахуванням. Знов-таки треба не забувати, що певна кількість льотчиків вже навчається давно у Франції. Дякую. Це гарна інформація. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Шановні, ось що я міркую, що Україна справді перетворюється на одну з натівськіших країн, якщо можна так сказати, оперуючи різними типами зброї. Тому, можливо, і Джозеф Байден, який сказав, що він не підтримував процес натоїзації України, ось така гра термінів у нас відбувається, він також перегляне свою позицію зрештою. А наша позиція, шановні, з вами залишається сталою. Далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Як вони будуть використані, ви точно побачите і ви почуєте, а ворог відчує це на собі. Прошу долучатися до цього збору, підтримувати його всіляко, маленьких донатів не існує, все в хату, що називається, щоб цю саму хату захистити від ворога. А реквізити в описі до цього відео. Для вас працював Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.